тут не тепло ванну, то що поп'ять фізиксам. Тобто на нас лежить повний овнершип сервісів, які ми розробляємо. Я забув, як там починається. Завжди додаються нові фічі, виходять нові технології. Віробакс, да, Віробакс. Наша команда дозволяє забезпечувати надійність роботи сервісів. Дозволяє максимально успішно та швидко випускати фічі для інших команд. Привіт, мене звати Ігор, я відповідаю за команду Ор з бізнесової точки зору. І у цьому відео ми розповімо, як працює український ред-хелінговий сервіс Уклон. Рішення, яке розробляє наша команда, можна побачити у застосунках Райдер, у застосунку Драйвера, у застосунку для кол-центра та й взагалі будь-де всередини Уклон. Я Лаптюк Андрій. В нашій команді я займаюся менеджментом, технічним лідерством та плануванням, а також архітектурою. Також на мені менторинг тіммемберів та активна взаємодія з продуктовими командами. В цілому в нас є дві підкоманди. Одна займається сервісом розподілу замовлень, а інша команда займається обробкою замовлень, формуванням їх вартості та авторизацією. В нас в команді є техлід, а також в кожній з підкоманд є responsible інженери. Ми відповідаємо і за розробку, і за продакшн та надійність наших сервісів. Тобто на нас лежить повний ownership сервісів, які ми розробляємо. Насправді, наша команда розробляє функціонал, який незримий для фінального користувача. Для прикладу, у нас є функціонал розрахунку мінімальної та максимальної вартості замовлення, тобто повзунок. Саме логіка, яка буде для кожного замовлення, максимальна вартість, мінімальна вартість, знаходиться у відповідальності нашої команди. А от як рухати повзунок, як його відмалювати, вже розробляє команда Ride. В цілому всі команди знають, які у нас взагалі цілі компанії на весь рік. Вони затверджуються один раз на весь рік, але можуть переглядатися в залежності від поточної ситуації на ринку, в Україні тощо. Якщо у когось є якась ідея, це рефакторинг, впровадження нової якоїсь крутої технології чи ще щось, кожен член команди може подати цю ідею на розгляд до технічного ліда. Разом з технічним лідом пропрацювати, деталізувати, та ця ідея потрапить у наступний квартал. Сьогодні основний стек нашої розробки – це .NET. Ми стараємось перебувати на останніх стабільних версіях .NET та оновлюємось при можливості. Всі розробники в нашій команді є .NET-інженерами. Якщо говорити про клауд, то це AWS, і ми стараємось використовувати максимум тих рішень, які він надає для application-девелоперів. Якщо говорити про бази даних, то це Postgres, EventStoreDB та MongoDB. EventStoreDB – це база для реалізації спеціальної моделі збереження даних. Якщо говорити про фреймворки, то це Microsoft Orleans та TPL Dataflow. Також ми використовуємо RabbitMQ та Kafka, але зараз перебуваємо на фінальній стадії міграції на Kafka, оскільки RabbitMQ не справлявся з нашими навантаженнями, тож ми обрали Kafka як більш масштабоване рішення. Ще від себе додам, що ми використовуємо підхід Zero Bug Policy, тобто кількість багів у нашому проєкті наближується до нуля. Якщо з'являється якийсь баг, то ми або зразу його беремо на виправлення, або закриваємо як нерелевантне. Наша команда дозволяє забезпечувати надійність роботи сервісів. Так, для оцінки надійності в компанії зараз активно впроваджується практика вимірювання SLI та SLO. Також наша команда забезпечує такий процес розробки, що дозволяє максимально успішно та швидко випускати фічі для інших команд, в розробці яких ми беремо участь. Результати команд оцінюються у розрізі досягнення зміни бізнес-показників, за які відповідає команда, та прогнозованості виконання завдань. Наприклад, серед бізнес-показників нашої команди є такі, як дистанція та час подачі. Коли ми пророблюємо будь-яку ініціативу, ми прогнозуємо, як зміниться цей показник. І якщо ми досягли поставлених значень, то це рахується успішним виконанням. Якщо ні, то треба проводити ретроспективно, розбиратися чому. Друге – це прогнозованість виконання завдань. У нас є на кожний квартал календарний план, коли, як і що ми будемо виконувати. І оцінюється, як точно ми запредиктували, скільки часу у нас піде на ту чи іншу задачу. Точки росту для команди та для продукту пов'язані саме з масштабуванням Уклон. Коли зростає кількість замовлень, та коли ми виходимо на нові ринки, зростає і навантаження на сам сервіс. І основним викликом є те, щоб при збільшенні навантаження забезпечити таку саму надійну та якісну роботу сервісу, як і раніше. Перед нашою командою стоїть дуже багато саме процесних викликів. Як робити краще, більше, комфортніше для всіх, як і для команди, так і для
зовнішніх команд. Це перманентна точка росту, тому що завжди додаються нові фічі, виходять нові технології, з'являються нові виклики, і нам треба адаптувати наш механізм роботи для того, щоб все працювало злагоджено. В нашій команді було б цікаво та комфортно працювати саме .NET інженерам, в яких є досвід роботи в хайлоад проектах та з розподіленими системами, а також яких цікавить повний ownership над сервісами. Тобто не просто писати код, а слідкувати за поведінкою сервісів в продакшн та постійно їх імпрувити.